центрі нашого чумацького шляху, сузір'я Стрільця, висить собі звичайна молекулярна хмара Сагіттаріус Б2. На перший погляд нічого незвичного, просто газ, пилюка, стандартний космічний туман. Але іспанські радіотелескопи Айрам вирішили прогнати її через спектральний аналіз. І от вони знаходять там вуглець, водень, кисень, а потім бац! Етиловий спирт. А що найцікавіше, щоб виготовити спирт на Землі, ми будуємо величезні заводи, витрачаємо купу енергії та часу. А тут він просто висить у космосі, сам по собі. Це загадка, бо виходить, що життя та його хімічні цеглинки замішуються в такому коктейлі ще до того, як з'явилися планети чи зірки. А що, якщо Всесвіт не просто порожній, а з самого початку був заряджений на те, щоб виникло щось живе? Або в когось у космосі реально налагоджений бізнес таких масштабів, що нам і не снилося. За 12 мільярдів світлових років від нас, майже на самому краї Всесвіту, обсерваторія ЕСО за допомогою телескопа ВЛТ знайшла об'єкт, що випромінює в трильйони разів більше енергії, ніж наше Сонце. Астрофізики вивчили спектр і виявили навколо нього гігантську хмару водяної пари. Води там у 140 трильйонів разів більше, ніж в усіх океанах Землі разом узятих. А що найцікавіше, вона з'явилася значно раніше, ніж мала б за всіма теоріями, фактично на світанку часів, коли Всесвіту було лише кілька мільярдів років. Вода мала бути рідкістю в таку ранню епоху, але вона там уже існувала в промислових масштабах. Виходить, що будівельний матеріал для життя був готовий у Всесвіті мало не з перших днів його існування. Або Всесвіту більше років, ніж ми вважаємо. Телескоп Хаббл спостерігав за галактикою NGC 1309 і зафіксував вибух зірки. По всіх підручниках фізики така подія мала б знищити зірку вщент, перетворивши її на хмару розпеченого газу. Але коли пил розсіявся, вчені побачили, що ядро зірки вціліло, просто його перекосило після удару. Божевілля в тому. Вона продовжує світити, хоча по факту мала померти. Реальний космічний нежить, який плює на всі закони еволюції зірок. А що, якщо ми взагалі не розуміємо, як працює фінал життя таких об'єктів, і замість смерті зірка просто переходить у якийсь інший, але стабільний стан. Космічний телескоп Фермі просканував центр чумацького шляху і знайшов там дві велетенські бульбашки гамма-випромінювання, що простягаються на 25 тисяч світлових років. Це не просто відлуння, це сліди катастрофи, яка сталася у нашому домі зовсім нещодавно, за космічними мірками. А що якщо це не вибух, а наслідок чогось сильнішого і загадковішого? Ми спостерігаємо наслідки викиду, який не має пояснення. Це виглядає як витік енергії, який ми не в силах осягнути, бо наші прилади бачать тільки зовнішні наслідки, а не причину. Радіотелескоп Мееркат випадково натрапив на ідеально круглі радіокільця в космосі. Це не туманності, не залишки вибухів зірок. Там немає ніякого джерела випромінювання в центрі. Просто гігантське геометричне кільце в порожнечі. Звідки воно там взялось, ніхто не розуміє. Зазвичай у космосі, у будь-якого явища, має бути причина – газ, зірка чи радіація. А тут слід є. А того, хто його залишив, немає. Можливо, це відлуння процесів, про які ми ще навіть не здогадуємось. Або якісь штампи на тканині простору, які ми просто не розуміємо. Телескоп Кеплер зафіксував, що ця зірка в сузір'ї Лебедя гасне на 22%, коли їй заманеться. Це не мілісекундні коливання, це серйозне падіння яскравості. Вчені перевірили все – від пилу до комет, але жодна модель не дає відповіді.
Це найбільш дратуюча зірка в каталогах НАСА, бо вона поводиться так, ніби навколо неї літає щось неприродно велике. Ми шукаємо природні причини, бо так спокійніше, але факти свідчать, що там коїться щось, чому ми досі не знайшли пояснення. Обсерваторія Чайм ловить сигнали, які тривають лише мілісекунди. На перший погляд – шум, нічого особливого. Але найцікавіше починається, коли ми починаємо підраховувати силу цього сигналу, який б'є по наших антенах на Землі. Ми беремо потужність, що дійшла до нас, враховуємо затримку частот через космічний пил. Це дає нам точну відстань у мільярди світлових років і підставляємо ці дані у фізичні формули. І виходить, що цей сигнал б'є силою цілих галактик. Щоб сигнал з такою силою долетів до нас через таку прірву, джерело мало в моменті викинути стільки енергії, скільки всі зірки цілої галактики генерують за цілий рік. І неймовірне те, що там фізично пусто. Там немає жодної зірки. Нічого. Ця загадка змушує астрофізиків просто чухати потилицю. Це гігантське кільце з галактик діаметром 1,3 мільярда світлових років. Воно настільки велике, що виходить за всі рамки того, як матерія може розподілятися у Всесвіті. Воно виглядає як ідеальна геометрична фігура, яка висить у космосі, ніби хтось прокреслив її циркулем. А що найцікавіше, структура Всесвіту має бути хаотичною, розмазаною плямами, а не чіткими фігурами. А тут кільце. Це об'єкт, який астрономи називають космологічною помилкою, бо він не вкладається в жодну модель розширення космосу. Він там, і він ставить всю сучасну фізику в незручне положення. Вчені зафіксували, що щось тягне нашу галактику в сторону. Через велике скупчення зірок ми не бачимо, що це, але точно це фіксуємо. Це величезний об'єкт у сузір'ї Косинець. Аналіз руху тисяч галактик показав одну річ – усе летить туди зі швидкістю 600 кілометрів за секунду. Це як космічний пилосос, який тягне нас у невідомість, а ми навіть не можемо зазирнути за кут. Ми летимо в сторону об'єкта, про який нічого не знаємо, крім того, що він сильніший за нас. Якщо ви подивитесь на зоряне небо, ви побачите купу зірок та галактик. Куди б ви не подивилися, ви це побачите. Окрім цього місця в сузір'ї Волопаса. Тут просто діра розміром у 300 мільйонів світлових років. Тобто світло від початку і до кінця цього місця, рухаючись зі швидкістю 300 тисяч кілометрів за секунду, буде летіти 300 мільйонів років. За всіма розрахунками, у такому об'ємі мало бути близько 2000 галактик, але ми бачимо лише близько 60. Це найбільша прірва, яку ми коли-небудь бачили. Місце, де космос просто вирішив не існувати. Вчені висували різні гіпотези від того, що це результат злиття кількох менших порожнеч, до більш екзотичних ідей про те, що ця діра – наслідок діяльності розвиненої цивілізації, яка спожила всю матерію в цій зоні. Інші припускають, що це шрам від зіткнення нашого Всесвіту з іншим. Космос наповнений величезною кількістю загадок, від яких мурашки по шкірі. Підпишіться, напишіть, як вам такий формат і чим би ми могли покращити контент. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось.